В день виборів у Житомирі на 14-ту годину неділі явка виборців була невисокою – всього 19%. Голосування відбувалося без суттєвих порушень, які могли б вплинути на результат виборів, зазначають спостерігачі. Хоча дрібні порушення були. Були такі порушення, як фотографування бюлетеня в кабінці для голосування. І наразі нам повідомили декілька хвилин тому про випадок, коли виборець, прийшовши голосувати, побачив в списку, що в нього у квартирі, окрім його дружини, яка дійсно приписана, ще три людини, які він не знає, прописані. Ну, зараз тривають якраз слідчі дії. Спокійно, в штатному режимі відбувалося голосування на виборчій дільниці в центрі міста. Порушень тут не фіксували, але й не відзначали особливої активності громадян. На нашій виборчій дільниці взагалі виборців 700. Вже на сьогоднішній, на цей час проголосувало 195, це на 15 годину. Ну, явка маленька. Взагалі дуже маленька. Ті житомиряни, котрі попри лінії зневіру прийшли виконати свій громадянський обов'язок, очікують змін на краще. Побажання для міста прості, але вкрай важливі. Чистих дворів, прибраних, водопостачання цілодобового. Ну, а далі кожен з кандидатів чи вже обраний мер, мабуть, визначить напрямки своєї діяльності. Важливим також поглядом моїм є те, щоб покращити тротуари, які є в нашому місті, які в деяких ділянках взагалі безнадійні. Дуже поганим є те, коли люди не приходять голосувати, тому що нарікають всі на владу. Але якщо дивитися практично, то щоб на неї нарікати, потрібно на неї проголосувати. Тоді ти маєш повне право нарікати і бути незадоволеним з того, що вона щось не зробила. Голосування відбувалося до 20-ї години. Наразі триває підрахунок голосів.